Марія Ясакова, моя золотокоса земле. Моя золотокоса земле, зігріта маминим теплом, до тебе пам'яттю поверну, до тебе я прийду добром. Стежками рідними пройдуся, відчую м'яту на вустах, і як в дитинстві загублюся в твоїх некошених хлібах. Моя золотокоса земле у калиновому вінку, до тебе пам'яттю поверну, у пісню перейду дзвінку, щоб голосом моїм співали струмочки рано навесні. Слова, як роси, випадали і поверталися в пісні. Моя золотокоса земле, мій рідний краю оберіг, до тебе пам'яттю поверну, прийду на батьківський поріг. Ставок вербою задивлюся, почую мамині слова і з споришами простелюся на тихій вулиці села.